Перший шар асфальту вкладають від мосту в напрямку об'їзної. Це майже 300 метрів дороги, розповів головний інженер відділу технагляду міської ради Ярослав Копча. Плануємо так десь четвер-п'ятниця, що асфальт вже буде влаштовано, нижній шар. Асфальт матиме 5 років гарантії, розповів головний інженер фірми-підрядника Петро Непіп. На сьогодні йде влаштування нижнього шару асфальтобетону. Товщиною йде у щільному 10 см. Потім ще передбачено тут дрібнозернистий асфальтобетон товщиною 6 і щебенево-мостиковий асфальтобетон товщиною 5 см. Петро Непіп каже, на час роботи одну смугу руху перекрили. Водій Віктор Волинець розповідає, працює у Миколинцях, тому проїжджає через міст щодня. Час сказати, незручності певні є, але для того, що вони для блага нашого, щоб потім була хороша, гарна розв'язка, я підтримую цей ремонт. Ще один водій, з яким ми поспілкувались, таксист Олег Якушев. Чоловік каже, через Гаївський міст їде на виклик до пасажира. Зараз дуже велика проблема в місті, тому що об'їзна практично не працює, вона перекрита, великі пробки. Проблематично. Хочемо закінчення цього ремонту і вже нормально їздити по місту Тернополі. Вкласти асфальт планують до кінця тижня. Тоді і відновлять рух транспорту на цій ділянці дороги, розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Далі роботи продовжуються, як мостобудом влаштовується дощова каналізація. З сторони Гайової вулиці влаштовуються проїзди над підпірними стінами. І буде влаштовуватися після того проїзд ще до самого тунелю. Також ведуться роботи з влаштування підпірних стін в сторону села Великі Гаї. Скільки грошей витратять на ремонт мосту, наразі невідомо, каже Андрій Дроздовський. Це така динамічна цифра, що, так сказати, не може. На сьогодні тут мільйони тут йдуть, дуже багато. Треба дивитися, про що прозвітувалися підрядники, на які суми виконали роботи. Тобто тут сума міняється постійно. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.